Шануймо традиції. Калганов. Досвід, який творить майбутнє. Важлива інформація. Зараз від Defense Express з'явилася інформація про те, що росіяни окупували ще 2 селища в Донецькій області. На Донеччині мова йде про село Піщане та село Нововасилівку. Уточнено район Рівнопілля, додають аналітики Deep State. Зазначається, що, власне, в цих районах, в районах цих сіл росіяни значно просунулися. Ну і загалом, я нагадаю, що росіяни зараз активно просуваються в районі в Курахівського напрямку, в районі Покровського напрямку, намагаються вирівняти лінію бойового зіткнення. Ну і є також інформація про те, що зараз ворог зосередив величезну кількість сил і ресурсів на Південному фронті. Зокрема, може бути небезпека і для Херсону, і на Запорізькому напрямку. Також дійсно росіяни величезну кількість і людського ресурсу, і техніки мають на всіх цих напрямках. Ну і при цьому, те, про що ми говорили з нашим експертом, погана ситуація на Росії зараз. Погана, тому що Росія постійно підпадає під так звані санкції наших спецслужб, регулярно прилітає на Росію, щось вибухає. І Росія не має чим, направду, зараз платити своїм же росіянам, вкладати нові контракти для того, аби набирати нових і нових людей. Зменшується також кількість росіян, які готові вмирати за гроші. Ну і бачимо, що через це Росія зараз почала долучати іноземні війська, зокрема Північна Корея, і зараз Кім Чен Ін став таким стратегічним, потужним союзником для Путіна. Ну і от про ті так звані санкції, про які ми вже з вами заговорили сьогодні, до Львова, Курської області сьогодні прилетіло, зафіксували на Росії приліт по цукровому так званому заводу, а точніше по місцю, де розміщувався 810-й пункт управління 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Збройних сил РФ. Про це повідомляє Стратком Збройних сил України. Він був, власне, розташований в покинутій цивільній будівлі. Як пишуть українські Збройні сили, дане вогневе ураження – це частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможностей Збройних сил Російської Федерації координувати військові операції проти народу України. Збройні сили України можуть завдавати ураження будь-де та будь-коли для захисту українського народу від російської агресії, наголошують українські військові. Ну і те, про що говорить керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, він зазначає, що ворог поніс серйозні втрати. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграмі, відзначивши, що втрати конкретно ось серед цього офіцерського складу 810-ї гвардійської бригади морської піхоти. Загалом російська влада повідомляє про загибель 4 людей внаслідок цієї атаки, 5 поранених. Ну і зазначає, що загалом пошкоджено газопровід, 12 автівок та кілька будинків внаслідок цієї атаки. Хочу ще трішки вам нагадати, що ж це за 810-та окрема гвардійська бригада. Це військове таке з'єднання морської піхоти ВМФ РФ. Постійним містом дислокації цієї бригади був саме Севастополь. Зрештою, бригаду планували використовувати для десантної висадки між Миколаєвом та Одесою у 22-му році. Проте після розвідувальної висадки підрозділи цієї бригади зазнали серйозних втрат. Що ще відомо? Що у березні поблизу Маріуполя було ліквідовано командира 810-ї бригади Олексія Шарова та кілька морпіхів цієї бригади загинули в березні на борту ВДК «Цезар Куніков» під час ракетної атаки, знову ж таки, українських сил оборони по порту в Бердянську. Ну і в травні 2023 року командний пункт бригади зазнав ракетного обстрілу, знову ж таки, внаслідок чого було поранено начальника штабу підполковника Яна Суханова, який 8 листопада вже помер у госпіталі. Наприкінці грудня 23-го року власне підтвердилася бригада застосування нею хімічних гранат К-51 в боях на лівому березі Дніпра. І також відомо, що ця ж таки бригада брала участь у боях в районі Кринок. Сьогоднішній приліт, яким він був, які наслідки сьогоднішнього прильоту, от загалом все це я пропоную подивитися, ми маємо відео.
Побувала в бойових діях? Ось що залишилося від нашого будинку. 25 грудня 2024 року. П'ятиповерховий будинок Карла Липника. Будинок 39. Ну і ще один, власне, був приліт сьогодні. Атака на полігон Кадамовський у Новочеркаську Ростовської області. Власне, за цією атакою ми спостерігали. Попередньо вона відбулася в ніч на 22 грудня. І дійсно, там, як пишуть джерела, відбулася досить потужна атака, потужна бавовна, детонація боєприпасів на цьому складі. Все це було дуже гучно. Момент самого вибуху під Новочеркаськом. От давайте подивимося. І я нагадаю, що тоді тимчасово виконуючий обов'язки губернатора повідомив про те, що збили загалом 8 безпілотників та 1 ракету. Ну, бачимо про ці сьогоднішні прильоти по території, не лише сьогоднішні, результати прильотів, вибухи, які відбувалися на Росії загалом. І дійсно бачимо, що Росія не спить, і ці постійні, скажімо так, санкції з боку українських спецслужб, вони відбуваються на регулярній основі. Ну, а тим часом поговоримо про сьогоднішню катастрофу, яка сталася із цивільним літаком. Літак, що летів із Баку до Грозного, впав в казахстанському аеропорту Актау. Про причини падіння нині невідомо. Спершу є інформація, російські пропагандисти говорили про те, що буцімто літак впав через те, що в повітряний простір залетіли українські безпілотники. Зрештою, була версія про те, що літак зіткнувся із птахами, але зараз є відео, на якому дуже чітко видно пробоїни, такі мілкі пробоїни, і схоже, що цей літак, він, власне, був пошкоджений, і такі, знаєте, є сліди, схожі на ушкоджуючі елементи. І поки що розслідуються різні версії цієї аварії. Відомо, що загалом на борту перебувало 67 пасажирів, 5 членів екіпажу. Пілоти літака загинули. Відео, яке ви зараз бачите на екранах, це відео від очевидців. 28 пасажирів постраждали, інші, на жаль, загинули. Ну і відео перших хвилин після падіння, як падав літак, як він взагалі намагався приземлитися. Все це зняли очевидці. Відео, ви знаєте, дуже важке, тому я прошу його подивитися, але якщо ви просто маєте собі на увазі, що воно дуже складне до перегляду, тому будьте обережними. Давайте подивимося, як, власне, сьогодні впав ось цей літак в Актау.
Ось такі ось кадри падіння. Направду, різні версії зараз розглядають, як я вже говорила, проте є і така версія, що, можливо, це спрацювало російське так зване ППО, і те відео, яке ви побачите далі, може бути тому доказом, тому що є пробоїни, не характерні для для літака, який зазнав катастрофи, до прикладу, як росіяни пишуть, через зіткнення із птахами. Тобто є такі елементи ушкоджень, які поки що, я думаю, що будуть досліджувати. І зрештою ми дізнаємося, сподіваюся, що ми дізнаємося реальну версію цієї катастрофи. Подивіться, власне, ось цей ось продырявлений борт літака. Bu yani yeri değmekle bu kadar değişiyor çıkarılmaz. Biraz muammalı budur. Bak buna bakalım orada hangisi değişti. Путін вкотре показав свою сутність і ціну його слів, і те, що він хоче буцімто миру, обстрілявши територію України. Росіяни, звісно, що знайшли яким чином виправдати цей терористичний акт. Вони відзначили, що буцімто це є таким собі... Це атака через те, що Україна відмовилася прийняти мирні пропозиції Орбана, так би мовити. Ну, це те, що Скабєєва сказала в своєму ефірі. Я думаю, що ще багато версій ми почуємо від росіян, але ж тут, направду, цікава реакція наших партнерів. Тому що, як я вже говорила раніше, Польща в небо піднімала свою авіацію, привела до бойової готовності системи протиповітряної оборони. І все, власне, через ось цю масовану комбіновану атаку по території України, і при цьому польські повітряні сили, вони нічого не збивали. Відзначили, що відповідно до чинного порядку оперативний командувач Збройними силами залучив всі наявні сили і засоби, застосовано чергування бойових пар, наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційні розвідки, приведені у вищий стан готовності. Йдеться у заяві оперативного командування Збройних сил Польщі, але ж бачимо, що від цього українцям простіше не стало. Ми бачимо зараз наслідки тієї атаки, яку росіяни здійснили по території України. І Володимир Зеленський сьогодні розмістив ці світлини в своєму телеграмі і прокоментував те, що відбулося, відзначивши, що це відповідь Путіна на пропозицію миру від світу, на бажання світу вкласти з Росією мирні домовленості і взагалі говорити з Росією про мир. Ось так ось Путін відповідає, причому свідомо відповідає на бажання миру, тому що Путін миру не хоче. Він про це говорить, говорить своїми діями. В російській риториці, звісно, що звинувачення на адресу України лунають. Сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки. Що може бути більш нелюдським? Понад 70 ракет, серед яких балістичні, і більш ніж сотня ударних дронів. Цілі – наша енергетика. Вони продовжують боротися за блекаут в Україні. За попередніми даними, нашим захисникам вдалося збити понад 50 ракет і значну частину дронів. На жаль, є влучання. Станом на зараз у кількох регіонах є відключення. Енергетики працюють, щоб якомога швидше відновити подачу світла. Дякую кожному, хто зараз працює для країни, хто на бойовому чергуванні, хто захищає наше небо. Відновимо максимум. Російське зло не зламає Україну та не спотворить Різдво. Ну, а поки заявляють в Польщі про те, що вони, власне, нічого не збивали, тому що буцімто не було ухвалено такого рішення, і Володимир Зеленський, який говорить про те, що
Росія дуже чітко показує, чого вона насправді хоче цією атакою. Думають про можливу загрозу з боку Росії і країни, які межують безпосередньо з Росією. І Фінляндія говорила про те, що є потенційна загроза з боку Росії. Мені здається, що там, до прикладу, Естонія також розуміє, що в її сторону абсолютно серйозна пряма загроза з боку Росії є. Проте президент Естонії Алар Каріс говорить про те, що в його країні війна не почнеться, а всі розмови, які про неї ведуться, для того, аби запобігти нападу. Як аргумент, президент Каріс говорить про те, що країна збільшила свої оборонні витрати і збільшила саме не через підготовку до війни, а для того, аби потенційний агресор не мав бажання вторгнутися на територію Естонії. І також президент Каріс відзначив, що молодь нікуди переїжджати не збирається в разі війни, і дійсно, що демографічної кризи в Естонії чекати не варто. Така риторика, знаєте, в президента Каріса зрозуміло, що свої реальні якісь розуміння ситуації він навряд чи буде висловлювати на загал. Давайте послухаємо, що сказав. Я нещодавно говорив із президентом Стуббом про Фінляндію. У них схожа ситуація. Виник якийсь помилковий страх, ніби війна ось-ось почнеться. Але цього немає. Я впевнений, що наша воля до оборони досить висока. Це показують дослідження. Але ми не хочемо перевіряти це на практиці. Ми не хочемо тестувати 5-ту статтю або перевіряти, чи втечуть люди, чи візьмуть до рук зброю і стануть на захист. Ми цього не хочемо. Тому маємо зробити все, щоб ніхто сюди не прийшов. І щоб навіть думки про це не виникло. Я хочу нагадати, що і трішки іншу риторику мав міністр оборони країни Ханно Певкур ще буквально в вересні цього року. Він зазначив, що Росія є загрозою не лише для Естонії, а й для всього Заходу. І напад РФ на одну з країн НАТО не можна виключати. І він зазначив, що дійсно всі країни Альянсу мають бути готові до такого розвитку подій. Ми не можемо цього виключати, якщо це правильне слово. Тому, звичайно, ми повинні бути до цього готові. Зрештою, ми фактично це вже бачили, відзначив Певкур і додав, що для мене головне те, що він, маючи на увазі Путіна, в принципі є загрозою. Росія – це загроза і не тільки для Естонії, але й для всього Заходу. А коли є загроза, то має бути і наша відповідь на неї. І шукаючи цю відповідь, треба усвідомлювати єдине, що розуміють росіяни – це мова сили. Ось така досить раціональна, адекватна думка від міністра оборони Естонії була ще в вересні цього року. І позицію сили, і те, що Росія розуміє позицію сили лише, говорили про це європейські політики. Зараз бачимо, що все ж таки, напевно, страх перемагає і відгорожується, знаєте, нібито не бачачи цієї проблеми. І в Естонії переконані, що збільшення їхнього там оборонного бюджету допоможе їм захиститися від Росії в разі можливого нападу. Ну, а тим часом російські погрози з боку російської сторони, вони стають все більш агресивними. І сьогодні Лавров вкотре висловився в ефірі пропагандистки Скабєєвої, відзначивши, що ядерна загроза з боку Росії є, що вона зростає. Він фактично погрожував країнам Заходу, але робив це завуальовано, знаєте, ніби так знущаючись із демократичних країн, зазначаючи, що він би не хотів, аби ці країни витрачали кошти на бункер. Давайте Лаврова послухаємо. Ми готові зробити все, щоб американські громадяни інших західних країн не витрачали зовсім не зайві гроші, які у них зараз не в надлишку, на будівництво бункерів. І ми були б готові зробити все, щоб допомогти західним платникам податків на цих бункерах заощадити. Ми ніколи не починали дискусії про те, що ж робити з ядерною зброєю і чи можна її використовувати навпаки. Саме з ініціативи Росії у 2021 році, спочатку на рівні Путін-Байден, а потім на рівні лідерів усієї п'ятірки ядерних держав, постійних членів Ради безпеки, було відтворено формулу Горбачова-Рейгана 1987 року про те, що в ядерній війні не може бути переможців, тому її ніколи не має бути розв'язано.
Це була ініціатива Росії. Усі інші ініціативи, в яких варіанти ядерної війни допускалися, подібного роду висловлювання звучали виключно із західних столиць. Начальник штабу німецької армії гордо десь рік тому: «Хай Росія нас не сильно лякає, хай вона не забуває, що НАТО – це ядерний альянс». Усім відомо висловлювання Лізи Трас, яка сказала, що, будучи прем'єром, без вагань натисне на ядерну кнопку. Французькі представники нагадували про те, що вони теж ядерна держава. А ось зовсім нещодавно генерали з Пентагону відкрито обговорювали про те, що, якщо буде потрібно, то можна обмінятися, як вони висловилися, обмеженими ядерними ударами з Російською Федерацією, але зробити це так, щоб вийти переможцями з цього обміну. Ми напряму їх запитали, все-таки це був генерал Пентагону, який такі речі виголосив. Запитали, що це означає. Нам відповіді розумної не сказали. Всіляко намагалися принизити значення подібних заяв. Мовляв, це заяви, які мають суто теоретичний характер. А в реальності нічого такого на увазі не малося. Але хіба це можна визнати серйозним викладом думки офіційного представника військового відомства? Як би там не було, ми не хочемо розігрівати питання про ризики застосування ядерної зброї. Ми твердо виходимо з тієї формули, про яку я згадав, що не може бути переможця в ядерній війні. І президент неодноразово говорив про це. Але я б нікому не радив випробовувати на міцність наше терпіння, нашу рішучість відстояти законні національні інтереси всіма наявними засобами. Путін докладно говорив про це під час прямої лінії, під час своїх попередніх виступів. Тому тут ми дуже сподіваємося, що ті, хто має вуха, нехай почують, а ті, хто має мізки, нехай зрозуміють. Випробовувати на міцність Росію, чи її якесь там терпіння, чи ще щось, кому ви треба. Всім на вас вже байдуже, і ми про це говорили в минулій інформаційній годині. Наш спікер Іван Ступак відзначив, що дійсно західні країни і громадяни цих країн, вони вже не реагують. Вони вже рік десь як взагалі ніяк не реагують на ці ядерні погрози Путіна, на його арешник. Знову вони зараз бачимо, що повернулися конкретно до ядерних погроз, але ж реакції немає, і попри посилення ядерної риторики, ні від європейських лідерів, ні від країн, ні від громадян вже немає ніякої реакції. Росія свого в інформаційному плані не досягає. Сподіваємося, що не досягне Росія свого і на майбутніх перемовинах. Направду, ми вже тут не дамо їй цього зробити, тому що Україна прагне демократичного миру, а не тієї капітуляції, яку пропонує Ерефія.